Вже в лютому на Закарпатті може початись вакцинація від коронавірусу. Залежатиме це від того, коли вакцина надійде в Україну. В області вже сформували 9 мобільних бригад, які робитимуть щеплення. Діятимуть вони у межах новостворених районів. До прикладу, якщо ми говоримо про новостворений Ужгородський район, то тут будуть працювати дві бригади. Одна буде створена, вже створена при Ужгородському міському центрі з надання первинної медико-санітарної допомоги. Вона буде діяти на території міста Ужгорода, а також Великоберезнянського, Перешинського районів. Місто Чоп і Ужгородський район, якщо вже ми говоримо по такому ще старому розподілу, візьме на себе бригада, котра утворена при Ужгородській районній лікарні при поліклінічному відділенні. Вакцинація проходитиме в 4 етапи. Наразі фахівці займаються уточненням визначеного контингенту людей для першого та другого етапів. Першочергове щеплення робитимуть членам створених мобільних бригад, медикам, котрі працюють з ковідними хворими, працівникам лабораторії та швидкої. Область також вже подала свою забезпеченість холодовим обладнанням, тобто це є обладнання, котре є на рівні обласному, тобто обласний склад зберігання імунобіологічних препаратів, а також на рівні пунктів щеплення. Тобто на обласному рівні ми можемо зберігати досить великі об'єми при температурі плюс 2, плюс 8, дещо менші об'єми при заморозці мінус 20, мінус 25. На адміністративних територіях є можливість зберігати вакцину тільки від плюс 2 до плюс 8. Ми зараз не можемо сказати, яка саме буде вакцина і які будуть умови зберігання, ми очікуємо інформацію від Міністерства охорони здоров'я. Але вони знають про наші потужності і, відповідно, я думаю, що це буде враховано при розподілі вакцини.